И хорошо, что он не знает про такую, как я. Мама. Наступна така порада – сказати «ні техніці». Ти танцювати на весь екран. Ох, ти ж блін. Ладно, ой. Готова? Угу. І наразі будемо з цим прощатися і бажаємо вам всього найкращого. Я ще сержати почну, капець. Ну, а ще почну. Заплутаюся, впаду на камеру, розіб'ю ніс. Дальше від мене. Дальше від мене, дальше від мене. Тут мені таке якось торчить. Не... Що ти? Що ж? Ми пробуємо в тренді бути просто, розумієте? Йой, чисто жарену картошку із свіжими огірками і капустою. Все. Я теж люблю картошку, бо щоб вона така запечена, типу була на... Так, да, на мангалі. Я люблю на мангалі. Я ще сумру. Я так хочу їсти. Ова, ова. Got a feeling's broken sides. Ова. Тримала за рукою, так, і потім поклала, так? Давай. Ні, все. Вова казав, що він відів, що ти змахлював. Вова, було Вова. Мій рівень довіри і повага до тебе поступово знижається. Давай! Раз, два, три! Що вони сказали? Що вони сказали? Скучно дуже. 12. Мілан. Півтори хвилини до ефіру. Хочеш? Що? В телік, мир. На 9 приходите на роботу. Все приготувалося? Просто прекрасно, чудово. Пацан, понімається, так. Я завтра не з... А, ні. Ні. Як вони за мною все повторяють? Мілан. Мілан! Мілан! Ти бачив, що у тебе на вівторок є сюжет, який ти казав, да, я зніму, бо я собі хотів такий знімати. А про що, на яку тему? Про фрукти ж. А, овочі? Ні, про фрукти, а не овочі. Та все. Продовжуємо наш ефір. Треба вас брати... Куди? Жорсткий кулак. Теж не мені, теж не всі знімала. Мало часу, мало. Да, все, і руки. І біть пасічника. Біть його. Дубасить. Тоже услышал. Какую-то информацию для себя где-то в голове себе вот это вот накрутить. Артур, дивись, я можу тебе погладити по голові. Включи себе по голове погладь. Ти дивись. Йо, привет. Слушай, дай мне пятишку. Давай пятишку. Давай пятишку. Слушай, у меня рука больше, чем у тебя. Эй, так чуть-чуть думай. А сейчас не успокойся, значит в эфир так выйдем дуржати. Правда. Спасати ситуацію. Успокаюся. Так все, діти мої. Все, малыши, малыши. Мама, дома на кухні так хорошо. Ми посидимо, поговоримо. Дениска, дай мені обіцянку, що ти з нами сфоткаєшся. Буде все дуже хорошо. 10 секунд. 10. Все. Давай, типа, ти є? І що ти? І нема. You don't know how it feels when you realize that you're not the only one.